Щось схоже на шари шкіри та смердючі відвантажили прямо у дворі п'ятиповерхівки, що на вулиці Сакої Ванцеті, 19. Купу із різким запахом обминають навіть дворові собаки та коти. Коли та хто викинув непотріб, мешканці будинку достеменно не знають. Більшість сходиться на думці, що це справа рук водія самосвалу. Шум двигуна вантажівки начебто чули у дворі близько 4-ї ранку. Купу ж помітили через кілька годин. Діти пішли тріпати доріжки, прийшли, мама, подивися, що робиться в цьому подвір'ї, насипано багато кішок. Там думала, що щучуть там, ну як вийшла, ви подивіться, що робиться. І чим це має кінчитися? Чим це має кінчитися? Це ж якась інфекція, це що? Це ж біда в подвір'ї. Це якесь притівно дивитися, навіть не то, що нюхати. Я не знаю, що це таке страшне. Ну, машина була, екосфера. Вони стояли не на тій стороні, що завжди, а тому, що вони туди не могли заїхати. Вони погрузили свій мусор, той, що був, а то все уїхали. Ми стали дзвонити в інстанції, які нам, щоб нам допомогли, щоб нас забрали цей мусор, щоб нам не заболіти цей нещастям цим, тому що тут може бути якесь горе. Там треба потім обробляти цю землю чимось, тому що воно впіталося. Жінки не уявляють, що робити далі. Кажуть, окрім представників Полісся екосфери, приїжджали правоохоронці. Взяли пояснення і поїхали. Були начебто і працівники комунального підприємства «Ваш добробут». Сказали, прибирати цю смердоту не будемо. А поки відповідні служби вирішують, що робити та хто винен, сморід розповсюджується кімнатами квартир п'ятиповерхівки та прилеглих будинків. Thank you.